Більше 400 бійців Вінницького батальйону територіальної оборони несуть службу в зоні АТО з 12 червня. Майже три чверті вояків – добровольці. 17 з них навіть не служили у армії, але вирішили, що саме вони мають боронити свою батьківщину і поїхали на схід після нетривалої підготовки. В яких же умовах воюють наші бійці, із перших вуст чула Марина Микитенко. 22 червня з зони АТО повернувся полковник Геннадій Долгашов, комісар обласного військомату. За його словами, наші бійці повністю забезпечені лише продовольством. А от спальних мішків, теплого одягу, а ще тепловізорів, приборів нічного бачення та шоломів не вистачає. До цих пір не забезпечені солдати і вкрай необхідними бронежилетами. Обласна рада вже більше місяця як виділила 1 700 000 гривень на їх придбання. Та використати гроші неможливо. Єдине підприємство «Монополіст», яке виготовляє сертифіковані бронежилети, виконати замовлення Вінницького комісаріату не може. Нині має державне завдання від Міністерства оборони на 17 тисяч бронежилетів. Для того, щоб зробити ці 17 тисяч бронежилетів, треба 72 дня. 250 бронежилетів, так ми рахували, да? 250 бронежилетів, три зміни вони роблять за сутки, розумієте, да? І вони готові до нас приїхати, і ми переговори, ми все, що процедури тендера, ми всі соблюдаємо і виконуємо. Ну, раніше вони зробити не можуть, тому що, якщо не зроблять раніше, це будуть штрафні санкції раз і кримінальна відповідальність на цю фірму ТЕМ-1002. На даний час у розпорядженні вінницьких бійців лише 70 бронежилетів. Та ті придбані, якщо не родичами солдатів, то небайдужими активістами. У засобах захисту на блокпостах військові стоять по черзі. За словами полковника Долгашова, військовий комісаріат знайшов альтернативу. Вже придбали необхідні бронепластини, відстріляли їх, перевіривши на міць, і замовили пошиття жилетів. Обіцяють, до 5 липня військові Вінницького батальйону матимуть індивідуальні засоби захисту.